Харківська музична театральна бібліотека презентує. При святу до дня народження українського письменника, літературного критика та громадського діяча Олесі Терентьєвича Гончара, що народився у квітні 1918 року. Дистанційний захід створено в рамках діяльності книжкового клубу нашої бібліотеки «Літературна скарбничка». Пропонуємо вам невеликий огляд за творчістю цього автора. І хоч ставлення до цього автора в певних питаннях є неоднозначним, але вивчати і досліджувати творчі надбання українських авторів все ж варто. Почнемо з літературознавчих матеріалів та спогадів про прізвище Гончар з'явилось в документах з 1927 року і є дівочим прізвищем матері, а ім'я Олесь виникло при вступі до школи, бо в класі вже був інший Сашко. Книга «Вінок пам'яті Олесі Гончара. Спогади хроніка». Книжку склала спогади як відомих, так і незнаних широкому загалу сучасників Олеся Гончара. Також там є матеріали про пам'ятні події, яскраві, а часом драматичні епізоди з його життя, спомини про пережити поряд з ним і навіть його очима побачене, що було від нього почути. І також в книжку вміщено хроніку з днів прощання та вірші, присвячені письменнику. До речі, а чи знали ви, що Олесь Гончар був одним з засновників Українського фонду культури? Не плутати з Українським культурним фондом, що зараз у всіх на слуху. Фонд, до якого причетний наш сьогоднішній герой, було засновано 11 квітня 1987 року як першу неурядову доброчинну організацію. І зараз він носить ім'я Бориса Олійника. Варто згадати і дві книги дружини та друга видатного письменника Валентини Данілівни Гончар. Перша книжка більш відома. «Я повен любові. Спогади про Олеся Гончара». Це щира розповідь, сповідь про нього. І насамперед, як про людину і про той складний, яскравий, драматичний шлях зі щасливими моментами, які їм відвела доля. А ось ця книга розповідає про життя Олеся Гончара зі спогадів його дружини вже в більш ширшому значенні. Також у книжці присутні фотографії, зроблені впродовж життя видатного письменника. Однією з найбільш відомих у бібліотечних фондах літературознавчою збіркою про Олеся Гончара є «Слово про Олеся Гончара. Нариси, статті, листи, есе, дослідження». До цієї книги увійшли статті, розвідки, етюди літераторів України і зарубіжних країн, присвячені життю і творчості Гончара і листи до письменника. Відома також і книга за авторства лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Михайла Наєнка «Краса вічності у творчому світі Олеся Гончара». Книга присвячена творчості Гончара, але в ній є і певний біографічний аналіз. Написано за його творчістю багато монографій. Серед найвідоміших я б виділила роботу заслуженого діяча науки і техніки України, доктора філологічних наук, вченого, літературознавця Олександра Андрійовича Галича під назвою «Олесь Гончар у вимірах нонфікшн». У монографії розглядаються бачення Олесем Гончарем основних концептів буття нашого народу і подається його оцінка окремих постатей письменства. Також у монографії розділяються теоретичні та історико-літературні проблеми щоденника як жанру мемуарної літератури, а матеріалом для аналізу є власне щоденники самого Олеся Гончара. Друга монографія літературознавця, доктора філологічних наук, професора і відомого дослідника теорії літератури Миколи Хомича Гуменного «Західний антивоєнний роман і проза Олеся Гончара». У монографії досліджується одна з актуальних проблем сучасного літературознавства, а саме типологічна генетична сутність західного антивоєнного роману і аналогічної прози Гончара, що розглядається у руслі жанрової своєрідності та стильової специфіки. Окрім того, цікаво висвітлено процес викристалізації індивідуального письменницького стилю як безперервний процес художньої еволюції і оновлення.
Цей автор досліджує також поетику романного жанру Олеся Гончара. Його одноіменна з означеною темою монографія являє собою синтетичне історико-літературне дослідження за саме поетикою романів Олеся Гончара, що розглядається як багатогранне художнє явище, яке інтегрує різні етапи творчого шляху митця, різні жанрові і видові форми його творів. Творча спадщина Гончара-романіста розкривається в контексті українського літературного процесу в типологічних зв'язках з аналогічними явищами в західній романістиці. У 2008 році видавництво «Веселко» випустило трьохтомник щоденників Олеся Гончара. За упорядника була вдова письменника. Цікавий факт, що слідом у цьому ж році вийшла книжка ученого-мовознавця, літературознавця та публіциста Миколи Івановича Степаненка під назвою «Публіцистична спадщина Олеся Гончара. Мовні, навколомовні і деякі інші проблеми». На матеріалі щоденників Олеся Гончара автором була зроблена спроба розкриття динаміки мовної ситуації в нашій країні в усьому її історичному розвитку. І були спроби охарактеризувати роль і місце в українському культурно-мовному контексті таких митців, як Тарас Шевченко, Микола Гоголь, Олександр Довженко. І можна було б не згадувати про цю книгу, якби не той момент, що в ній висвітлено деякі маловідомі сторінки життєпису письменника. Та окремим розділом книги є розповідь про державний літературно-меморіальний музей-садибу Олеся Гончара в селі Сухій, що на Полтавщині. До речі, невідомо, чи вона зараз збереглась. Та перед тим, як більш детальніше розповісти про трьохтомник щоденників, хотіла б розповісти про ще одну збірку, яка є цікава в контексті біографії Гончара. Це книга «Олесь Гончар і Придніпров'я». До літературно-художнього видання «Олесь Гончар і Придніпров'я» увійшли уривки з літературно-критичних статей письменника, фрагменти щоденникових записів, листи до друзів, в яких говорить він про Придніпров'я і його роль у формуванні і становленні і творчі долі письменника-класика. І видання презентує документи з родинного архіву Гончарів та фото з фондів Дніпропетровського історичного музею імені Яворницького, який висвітлюють зв'язок Гончара з цим краєм. Перший том щоденників Олеся Гончара охоплює значний часовий період з 1943 по 1967 роки. І цей період, коли вже були написані знакові для нього романи про переносці, собор, період, коли прийшла слава і всенародне визнання та любов. Щоденники публікуються саме такими, як було записано автором. Вони писалися у різних умовах – на фронті, в полоні, в мандрах рідною землею і поза її межами, у родинному київському домі та в затишній любі серцю письменники Кончі Озерні. До другого тому щоденників зібрано записи, що охоплюють період з 1968 по 1983 роки. Час найбільшого впливу тоталітаризму в нашій державі, коли бажально нищилось все передове і правдиве, організовувались процеси над вільнодумною українською інтелігенцією і руйнувались культурні пам'ятки, посилився наступ і на українську мову. Тиск тоталітаризму Олесь Гончар відчував на собі повною мірою. Після публікації роману «Собор» виклику режиму почалась гнівна соборна кампанія, цькувань, принижень, що розтягались на довгі роки. Тяжкі моральні випробування не зламили дух письменника. Він був вірний собі, своїм принципам і знаходив сили і оптимізм для творчості, для активного громадського життя. А на сторінках щоденника щиро і відверто давав волю своїм радощам і печалі. Та до «Собору» ми ще повернемось. До третього останнього тому щоденників увійшли записи, зроблені за останні десятиліття життя письменника з 1984 по 1995. Це бурхливий період в житті нашої держави. Початок перебудови, Чорнобильська трагедія, розвал СРСР, проголошення незалежності України. Деякі події минулих часів, що описані у першому і другому томах, у третьому автор аналізує вже зовсім по-новому
доповнює, коментує. Так багато філософських роздумів і откровень, афористичних висловлювань і риторичних запитань можна побачити на цих сторінках. Цей том також має додаток – записи Олеся Гончара під час поїздки до США у 1960 році. Знайдені вони були в архіві письменника вже після виходу у світ першого видання трьохтомника. Видавництво «Веселка» у 2011 році розширило лінійку щоденникових матеріалів про Гончара ще однією збіркою. Це, по суті, бесіда в дружньому колі з найблизькими про найсуттєвіше для кожної людини – про віру та сім'ю. Людмила Гончар, дочка, вибрала з щоденникових записів батька зафіксовані роздуми та враження письменника, а дружина знайшла у родинному архіві світлини, які ілюструють їх. Чимало світлин, зроблених дружиною Гончара, вперше оприлюднено саме у цій книжці. Варто згадати і про серію видань бібліотеки Шевченківського комітету. Комітет з Національної премії України імені Тараса Шевченка, починаючи з 2002 року, започаткував цю серію. Зазначу, що Олесь Гончар був відзначений найпершим дипломом і почесним знаком лауреата Шевченківської премії 9 березня 1962 року у галузі літератур. Разом з ним премію отримав Павло Точина і Платон Майборода у галузі музики. Так от, раніше за видання щоденників вийшло другим видання епістолярної спадщини Олеся Гончара. У листах відкриваються нові сторінки біографії і творчого життя письменника, його громадської державної діяльності, широких зв'язків з читачами з України та за її межами. Підсумовуючи умовний щоденниковий блок, згадаємо книгу під назвою «Світ в оцінці Олеся Гончара», «Аксіосфера щоденникового дискусу письменника», авторства вже згаданого сьогодні ученого мовознавця Миколи Степаненка. В анотації зазначається, що саме на матеріалі щоденників Олеся Гончара за семантичним принципом укладено реєстр описових найменувань людей і світу, що їх оточує. Ці нотатки яскраво заманіфестують знакові віхи української і світової культури від найдавніших часів і до наших днів, розкривають роль її творців, окремих особистостей і народу загалом. Пафосно, звичайно. Але, як умовно бібліографічна підказка, ця збірка є досить цікавою. Є декілька багатотомників з творчим доробком Олеся Гончара. Цікавим є 12-томне зібрання. Не буду, звичайно, перемовляти вам весь зміст усіх 12 томів, покажу лише обкладинку і я зазначу, що у першому томі подається трилогія про проносці, текст якої автор допрацьовував навіть в останній рік життя, а також поетичні твори, написані переважно в роки війни, що частково виходили окремою книжкою фронтової поезії в 85-му році. Окрім того, виходять окремими виданнями його твори навіть у перекладах. Та формуються тематичні збірки творів, антології найвідоміших творів. У багатьох книгозбірнях нашої країни є такі видання, що супроводжують нас від школи і все життя, як то роман для старшого шкільного віку «Твоя зоря». А може хтось пам'ятає цю збірку «Далекі вогнища, нові твори», де автор веде читача від засипаної снігами хати на Полтавщині до відкритого усім бурям Атлантичного океану чи до незвіданого Таїланду. А цю книжку складають новели, що увійшли до Золотого фонду національного письменства. Насичені глибокими роздумами про долю природи і долю світу, пройняті тривогою за духовне сучасної людини, лаконічні і дотепні, ліричні і водночас повні тонкого психологічного аналізу, ці перлини української новелістики спонукають знову і знову замислитись над сенсом буття, будять своїм живим словом у людських серцях любов до України. Твори Олеся Гончара зазнавали різного типу цензури, але дитячі збірки особливо не зазнавали корекції. У переліку найвідоміших творів Олеся Гончара є й роман «Людина і зброя» про долю молодого покоління у війні, про бійців студентського батальйону, більшість з яких загинула у перших боях з фашистами, а інші, потрапивши в оточення, вперто пробивалися до своїх. Одним з студбатівців був, власне, автор цього твору.
Але найвідомішим є роман «Собор», написаний та вперше надрукований у часописі «Вітчизна» у 1968 році. Олесь Гончар працював над романом протягом 4 років – з 1963 по 1967. Літературні критики часто описують твір як роман застереження. У творі Олесь Гончар використовував за основу реальні події та факти. Композиція роману не відзначається складною побудовою чи карколомними сюжетами. Більшу увагу автор приділяє розкриттю внутрішнього світу героїв, їхньої життєвої позиції. Обмежені також часові рамки подій. Вони відбуваються протягом одного літа. Собор у романі – це єдність поколінь минулого і сучасного, історична пам'ять народу, яка не має права на загибель. Цікавим аналізом контекстного фону та змістовної складової роману «Собор» створив дослідник і літописець життя і творчості Олеся Гончара, український журналіст, письменник і літературний критик, може хтось його знає як публіциста та сценариста, Віталій Кирилович Коваль. У книзі простежується багатостраждальна доля української літератури і драматизмскування через згадки про засійний період, в який вийшов роман Олеся Гончара «Собор». І його було проголошено ідейно ущербним, піддано анафемі і як твори багатьох українських письменників. Зазначу, що роман «Собор» мав дуже такий резонанс, коли вийшов, і спочатку всі рецензії були дуже схвальними, а потім різко негативними. Самі розумієте, чи так буває. Автор Віталій Коваль став також упорядником, особливо для творчості Гончара, книги «Чим живемо? На шляхах до українського відродження». Ця книга – результат його багатогранної творчої та громадської діяльності. Людина і людство, минуле і майбутнє, духовне відродження нації, боротьба за суверенітет України, література і життя, екологія і історія, мова і пам'ять. Такий широкий спектр роздумів письменника, що ми знаходимо закарбованими на сторінках цієї книги. Цікавим є і роман «Твоя зоря». Про життєві людські дороги, про народні духовні джерела, що живлять нас з дитинства і до сивих літ, про те світле почуття, що ми звемо його любов'ю до батьківщини. В центрі твору образ людини з глибоко розвинутим почуттям чесності і гідності. Його стилістику досліджують. Зокрема, варто згадати докторську дисертацію професора Інституту мовознавства Надії Миколаївни Сологуб «Мовний світ Олеся Гончара». Книга присвячена вивченню індивідуального стилю видатного українського письменника, і автор розглядає характерні особливості його творчої манери, розвиток символічних значень слова і активне словотворення. В книзі акцентується увага на органічній єдності глибоконаціональних традицій і сучасних мовних засобів, і простежується еволюція індивідуального стилю, особливості мовного бачення світу. Або згадаємо працю «Ліричний епос Олеся Гончара» до питання про взаємодію епічних і ліричних джерел у романах письменника. Це робота кандидата філологічних наук, професора Запорізького національного університету Тамари Володимирівни Хом'як. А книга присвячена дослідженню творчості Олеся Гончара і розглянута значні особливості стилю романів Олеся Гончара, епічність і ліризм у їх взаємодії. Досліджується своєрідність їх вираження, визначена специфіку синтезу реалізму і романтизму у творчості письменника. А робляться також тематичні дослідження. Монографія «Олесь Гончар. Художник слова», що присвячена дослідженню творчості Олеся Гончара за авторства доктора філологічних наук, професора, критика, літературознавця і письменника Івана Романовича Семенчука. Автор детально розглядає такі твори, як «Прапороносці», «Тронка», «Людина і зброя», «Твоя зоря» та новели. Автор приділяє увагу особливостям поетики творів, мистецтву композиції і майстерності психологічного аналізу. А у цій книзі «Шляхи прапороносців» відомий нам біограф Гончара Коваль розглядає творчість письменника у контексті світового літературного процесу.
В цій книзі використано багато неопублікованих раніше матеріалів, розмов з Олесем Гончарем і інтерв'ю та листів до письменника. Зокрема, від Чингіза Айматова та американського письменника Ірвіна Стоуна, що відомий своїми біографічними романами про видатних історичних особистостей, і включаючи знайому поціновувачу нашої бібліотеки книгу «Жага до життя». Це біографічний роман про Вінсента Ван Гога, про яку неодноразово розповідалась в лекціях в рамках мистецьких вечорниць. Та інші відомі постаті, які листували з Гончарем, також у цій книзі згадані. Готують і методичні матеріали за його творчим доробком. Та Гончарем надихається й досі. Ось варто згадати збірку «Ментальний український дух. Поетичне слово» про Олеся Гончара. У книзі вміщені поезії сучасних авторів про Гончара і пропоновані читачем у поезії – це художні переосмислення його життя та творів, їх значення для майбутніх поколінь і розуміння і поціновування авторами творчого доробку митця. Тож відкривайте для себе і витворчість Олеся Гончара, і до нових зустрічей на сторінках у соцмережах. Ми готуємо для вас багато цікавого. Слідкуйте за нами. Дякую вам за увагу.